юридичні докази, що Збройні Сили України – це військові злочинці. По-перше, порушуючи Конституцію, вони порушили Кримінальний кодекс, статтю 437 Кримінального кодексу України, тобто УРСР, в редакції 1970 року, а саме планування, ведення та розв'язування агресивної війни. Фейковий президент, самозванець Володимир Зеленський, не вводив в дію указ про військовий стан та надзвичайний стан через відсутність великої гербової печатки. Тому він зробив так, що Збройні Сили України порушили Конституцію, статтю 17, частину 4, і статтю 106, пункт 19-21, разом з президентом України. І тому і Володимир Олександрович, і Збройні Сили підпадають під Кримінальний кодекс України, який ніколи не був прийнятий. Ніколи. Але вони будуть відповідати усі разом за це. От і все. Також підсказка, чому в Республіці Україна не можна служити. Є указ президента України від 2013 року про скасування призову до Збройних Сил України, який є дієвим і ніким не може бути відмінений. Самозванці не можуть його відмінити. Ніяк. Є указ президента України Віктора Федоровича Януковича, який забороняє призив на військову службу до Збройних Сил України. Ось. Тому після 22 лютого 2014 року у зв'язку з державним переворотом в Україні, республіці, ніхто не може бути призваний до Збройних Сил на підставі порушення статті 108, 109, 110, 111, 112. Жоден президент-самозванець не може призвати жодного українця до лав Збройних Сил та інших незаконних військових формувань. І на це можна посилатися відверто. А також на те, що Конституція ніколи не приймалася в цілому, бо на ній відсутня гербова початка УРСР про прийняття такої Конституції в цілому. Тому можна взагалі не служити і слати за російським кораблем і президента, і Збройні Сили, і весь військовий блок України. Якщо ви хочете захищати свій дім, батьківщину, для цього є законний метод, який не карається законом української держави Степана Бандери. Йдіть у партизани. От і все. Не перебувайте в незаконних військових формуваннях. За перебування в незаконних військових формуваннях передбачено кримінальну відповідальність згідно закону України про тимчасовий устрій. Пожиттєве позбавлення волі, без варіантів. Це стосується усіх незаконних банд формувань на території Республіки Україна, які призначили себе владою та повалили конституційний лад і владу Степана Бандери, владу ідеологів українського націоналізму. Єдина країна, яка існує, це українська держава, Республіка Україна. Це окупаційна форма державності, перейменована УРСР на теренах української держави Степана Бандери. От і все. Єдиною владою в Україні може бути лише ідеолог українського націоналізму. І більш ніхто, не народ. Повторюю. От і все. Там чітко сказано в акті відновлення незалежності України, які можуть бути при владі люди, але не ця незаконна влада. От і все. Тому посилайте за російським кораблем Збройні Сили та цих всіх бандитів. Нахер.